це програма «Наживо», я Назарій Томчук. Сьогодні ми знову будемо слухати якісну і приємну музику, тому ми завітали до гарної групи «Коти на криші». Отже, let's go, до них гості. Таке питання на початку. Ну, для нас ця музика асоціюється з більш такою дорослою навіть, да? Як нам здається, що такі грають вже дітки, дорослі вже, да? Це не альтернатива чи фанк. От. Чому саме цю музику вибрали? Да? Скажіть. Здравствуйте. Ну, почему эта музыка? Вы правильно заметили, что все играют альтернативу, панк, по той простой причине, что альтернативу и панк играть очень просто. Низкий порог входа в музыку, то есть ты выучил несколько аккордов, ты уже умеешь играть. Как бы, почему мы играем именно джаз, рок-н-ролл? Потому что нам это нравится. Потому что эта музыка достаточно сложная, она требует мастерства, профессионализма. Вот, и вот поэтому как бы мы взяли за нее. Кроме того, есть еще одна причина. В городе мало кто играет. Вот, и ну, это наша ниша. Блюз сумна музыка. Сумна музыка. Вы сумні взагалі? Чи ви пожитінні, да? Мы очень смешные. Мы веселые люди, да. Правда, Саня? Очень. Обхохочетесь. Fevers, that is absolutely alone. Fever is such a new thing. Fevers that it won't go. В одному із інтерв'ю я прочитав, що ви якби сказали, що ви не хочете серйозно займатися, тобто можливо професійно там йти в шоу-біз. Зараз ви той же точки зору, тому що грати просто це круто для себе лише. Багато хто музик хоче, щоб їх чули інші, а щоб чули інші, треба на ТВ і таке далі. То що скажете? Я понял. Вы, наверное, не слишком правильно поняли. Ну, может быть, наши слова неверно интерпретировали. Нет, мужливо, да. По поводу профессионального занятия музыкой. Ну, смотрите, музыкой достаточно сложно зарабатывать себе на жизнь профессионально, я только ею занимаюсь. Это могут себе позволить только рок-звезды и известные певцы, музыканты. Вот. Поэтому пока занимаемся ей непрофессионально. По поводу того, хотим ли мы идти в шоу-биз, ну, мы не чувствуем себя еще достаточно хорошо накачанными. У нас, скажем, нету своего чего-то такого, от чего бы все ахнули, чего нету, вот, скажем, в Украине. Ты, да? Порой включишь телевизор, а мы играем лучше, чем в телевизор. Да.
вообще у вас вся музычная освіта? У меня лично нет музыкального образования. Вот. Просто якщо воно у вас є, то звичайно музикантам хочеться займатися вже тоді, ну, чимось так, щоб їх бачили, і той же шоу-бізнес. Ну навіть не шоу-бізнес для блюза, але десь виступати і заробляти гроші, а не просто, наприклад, там. Ну, Саша Єгоров, він спокійно знає сім'ю, типу, наша замечательна Настя скаже до себе. На даний момент я учусь в музикальному училищі. Ну і в принципі планую далі займатися. Скажи, що ти в Орфеї поєш? Да, поюся у камерному хорі Орфеї. Класно. Ви одна, так, знаходитеся? Немає якоїсь дискримінації, можливо, вас проти не вражаєте взагалі якось? Є, є, я на себе не в своїй тарілці чувствую. Нехай вона скаже, так. Да ні, в принципі, мені наоборот нравится. І, как бы, ну, очень хороший коллектив. Угу. Такий все дружний, він веселий. Альбом не плануєте випускати? От в чому, как бы, ми сильні, це імпровізація. Ну, в них є і мінус. Їх потім невозможно воспроизвести. В яких містах ви виступали, крім Житомира, взагалі, можна трошки про концертну діяльність, так? Ми виступали тільки в Житомирі. Ми, як би, не слишком, ну, ми достатньо молода група. Ми почали виступати тільки в прошлом году, ровно год назад. Це наше перше виступлення, 27 марта прошлого року. Ми почали виступати в Ланском пабі на Київській. Ну, в принципі, так і планували, грати по клубам. Наша ниша это клубы. Мы как бы собрались где-то полтора года назад. Позапрошлое получается осенью. Вот. Начали выступать примерно через несколько месяцев, вот, прошлой весной. Потом у нас были перетурбасы в коллективе. Сейчас у нас Настя и Юра, наши двое новых музыкантов. И вот с ними мы уже как бы открыли этот концертный сезон. Два выступления в релаксе у нас было. Чи міста, чи ви тільки будете грати? Ви, напевно, якісь конкурси, фестивалі. Чому, чому не подати і не поїхати і показатися? Ну, це ж хобі, у нас є основні роботи. В основному час тратиться на. А хто де працює тоді, розкажіть? От ви, наприклад, не працюєте? Я програміст. О, а ви? Я теж. Ми з Сашою колегами працюємо в цій компанії. Ну, ви сказали, що ви рівняєтесь на таких музикантів, як Armstrong, та Waits. А з ким би ви хотіли зіграти? От, ваша мрія ж є, наприклад. Я розумію, що з кимось таких. А, наприклад, можливо, для вас якісь кумири, чи не кумири, а люди, які вас дійсно цінні в нашу країну. Понимаю. Да, мені б хотілося грати з Девідом Гілмером, з Уотерсом, з Томом Вейтсом, може бути. Тобто, Саша. Ну, разі що взяти пару уроків. В принципі, я вот увлекаюсь пением, например, ансамбля «Ансамбль». Вот я б с ними спела тоже. Ще заважає? Чи не беруть? Не беруть. Да, ну, думаю, вони вас сьогодні побачать по телебаченню. Для начала необходимо хотя бы сменить кофе. А «Ансамбль», ну да, логично.